Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, наша команда наполягає на розгляді в парламенті питання про відставку виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. 2 роки в Україні немає повноцінного міністра охорони здоров'я. Українцям розказують про те, що проводиться медична реформа, а відповідально за цю реформу немає. І як наслідок, в результаті цієї реформи закриваються лікарняні заклади, скорочуються робочі місця для медичних працівників, українці позбавлені конституційного права на отримання медичної допомоги. Ми вимагаємо від уряду внести до парламенту подання про відставку міністра охорони здоров'я Супрун і призначення того, хто проведе реальну реформу, в результаті якої українці матимуть можливість лікуватися в рідній країні і щоб достойно жити. Тому що в людей немає грошей лікуватися по закордонах, як це у чиновників і депутатів. Дайте можливість українцям жити достойно в рідній країні. Дякую вам.